Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, 4 зенітно-ракетних комплекси, 2 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, а ще 2 склади боєприпасів. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії, разом з нами. Пане Андрію, вітаємо, бажаємо здоров'я. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, яка ситуація нині на Донецькому напрямку? Ситуація напружена, йдуть важкі бої. Насправді, на останні дні відбувається теж певна активізація, і ворог намагається застосовувати різні види бронетехніки, застосовує важку артилерію, застосовує авіацію, але сили оборони України дають гідну відсіч, наносять ворогу великі втрати. Хотів би відзначити якраз от і роботу нашої бригади, 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» і нашого батальйону «Свобода». Бійці надзвичайно ефективно відпрацьовують бойові завдання, наносять ворогу серйозні удари, які змушують ворога змінити свої плани і відмовлятися від них. І відбувається нав'язування волі нашої ворогу, волі противнику для того, щоб власне продавлювати його, знищувати його особовий склад, знищувати техніку і в результаті проганяти цю наволоч з нашої рідної землі. З огляду на все те, що ви щойно перерахували, як би ви охарактеризували лінію оборони росіян на тимчасово окупованих територіях? Ну, лінію оборони, вона в різних місцях різна, звичайно ж. Але треба відзначити, що вони готувалися і у них було достатньо багато часу для того, щоб підготувати оборонні позиції. І в даному випадку не треба цього недооцінювати. Вони проводили достатньо багато інженерних робіт і, в принципі, лінія оборони, вона характеризується тим, що вона має певні особливості, тобто немає такого, що вона абсолютно в усіх місцях однакова, тому що, ви розумієте, вона розтягнута на дуже великому просторі. Але, власне, в цьому є мистецтво війни, в цьому є мистецтво українських воїнів знаходити слабкі місця, знаходити там до тонко і там їх розривати. А про які особливості, ну, якщо, звісно, ми можемо говорити про це на загал, йде мова? Ну, як вам сказати, будь-яка лінія оборони, вона має певну систему. Тобто не йдеться про те, що це якась там суцільна лінія окопів на сотні кілометрів. Це різні опорні пункти, це різні спостережні пункти, це місця, де зосереджується, власне, їхня піхота, яка знаходиться в окопах або в різних таких замаскованих місцях, де знаходяться їхні вогніві точки. Це, власне, оборона, яка передбачає ускладнення роботи для нашої бронетехніки. Це мінні поля, це різні протитанкові загородження. Але, насправді, знову ж таки, все залежить від військової майстерності, все залежить від злагодженості роботи підрозділів, від роботи розвідки, аеророзвідки. І якщо це все налагоджено, то тоді, коли є інформація, то можна відповідно будувати грамотний план дій, який дає перевагу. Але лінія оборони, безумовно, вона ними готувалася і готувалася не один місяць. Тому тут теж не треба мати певних ілюзій. Про Бахмут так само з вами хочеться поговорити, можливо, більш детально, більш конкретно. Як там продовжують діяти росіяни? Що можете повідомити про їхню тактику, зміну, можливо, тактики? Чи ведуться там вуличні бої, чи що можете повідомити? Ну, власне, там відбуваються зараз бої основні на флангах, навколо міста, на півночі, на південь від Бахмута, де українські підрозділи здійснюють контратаки і відтискають ворога, власне, і дають можливість українським силам просуватися. І в результаті це все, що ми зараз там бачимо, це дуже важливо з точки зору загальної ситуації на фронті, тому що все ще дуже багато сил
окупантів, вони сковані в районі Бахмуту. І оці українські контратаки, вони, по-перше, наносять ворогу великі втрати, по-друге, продовжують сковувати ці сили там. Загалом, на жаль, на превеликий, це велика трагедія, але саме місто Бахмут, воно перестало існувати. Там немає жодного цілого будинку, там все знищено варварами російськими. І як такого міста вже немає. Це руїна, це суцільна, палаюча руїна. І це одна з великих страшних трагедій, яку принесла Московія в Україну з цією війною, тому що ми подібне бачили раніше з іншими містами, з тим же Маріуполем, з Вельновахою, з Рубіжним, де, зокрема, наша бригада, наш батальйон тримали оборону. І, власне, як і на Бахмутському напрямку так само. Але те, що сталося з Бахмутом, це теж така жахлива сторінка цих злочинів московських варварів. Місто фактично не існує на сьогоднішній день. У зв'язку з цим, а який моральний дух у бійців? Моральний дух високий, тому що всі розуміють, за що ми воюємо, всі розуміють, яка мета цієї війни. І всі розуміють, що для нас це війна за існування, це навіть не просто за незалежність, це за існування української нації. Тому моральний дух високий і є велике бажання знищити ворога, вигнати його з нашої землі і нарешті завершити цю ганебне замкнене в коло геноциду, який московити століттями влаштовували для українців. Настав час остаточно добити цю гниду Російської імперії. Чи є у вас час якимось чином, можливо, трішки перепочити? Тому що, буду казати, як є, трішки виглядаєте втомленими. Воно то зрозуміло чому, тому що ви зараз бороните нашу державу і триває активна фаза війни. Чи є можливість перепочити, якщо не секрет, скільки спали минулої доби? Спав небагато, тому що дуже багато роботи було і є. Але це всі все розуміють. Ми знаходимося в ситуації, коли кожен має викладатися на максимумі і робити все від нього залежне для того, щоб наближати перемогу. Є можливість відпочивати, але, звичайно ж, це не ми не на відпочинку, тому ця можливість, вона має певні часові обмеження і не завжди прямо от в момент, коли цього хочеться. Але, звичайно, що теж всі розуміють, що хоча б навіть перебуваючи в умовах бойових дій, все одно має бути певний перепочинок, тому що все одно є фізіологія, є психологія, і кожен боєць, він теж має, там, наприклад, після того, як він виконав певне завдання, він має певний час відпочивати. Це є певна внутрішня ротація. І ця робота організована, вона працює для того, щоб кожен український воїн мав можливість все ж таки перевести подих, поспілкуватися там по телефону з родиною, мати можливість там відіспатися, тому що так повинно бути, і так має бути, і власне так і є. Андрію, радник міністра оборони України Олексій Копитько вважає, що у ворога виник дефіцит засобів ППО та артилерії. Чи спостерігаєте ви таку тенденцію? Скажімо так, мені складно сказати, означити це словом дефіцит. Є очевидна тенденція, що у них зменшується кількість вогневих засобів. Якщо ми беремо з початком війни, якщо ми беремо з тим, що було, наприклад, минулого літа. Але сказати, що у них там зараз немає таких засобів, я би так не сказав. Тобто тут все це в порівнянні, все це в динаміці. У нас збільшується кількість засобів, це важливо. І ефективність роботи нашої артилерії, вона суттєво набагато вища, ніж ефективність роботи артилерії ворога. Тому що наші розуміють, що у нас там набагато менше там тих же боєприпасів. І, власне, тому доцільність використання і ефективність використання цих боєприпасів, вона значно вища. Зрозуміло. Андрію, дякуємо вам. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії України, був разом з нами на прямому зв'язку.